Про Кіровоградщину знімають фільм. Зйомки проходять у рамках проекту «Цифрове перетворення» від компанії Google. Подібні проекти вже реалізовані на Одещині та Миколаївщині. У них зібрана інформація про відпочинок і кращі місця області, що можуть відвідати туристи. Знімальна група, що створює фільм про наш край, завітала і до Кропивницького. На зйомках побувала і Марія Староста. Вже третій день знімальна команда з Києва подорожує Кіровоградщиною у пошуках місць, привабливих для туристів. В головній ролі закохана пара Артем і Настя, які їздять по області, знайомляться з цікавими місцями, традиціями та культурою Кіровоградського краю. Позавчора були, приїхали на Гайдамацьку Січ. Гайдамацька Січ – це в селі Цибулева. Вот, то есть там очень приятные были казаки. Помогали готовить, помогали разжигать огонь, кололи дрова, там, косили траву, кормили коз, ну вот такое. То есть это как было внедрение в их жизнь, и вот это снималось. Поки актори готуються до зйомок у Кропивницькому, режисер Марина Василенко розповідає про зміст фільму. У нас 4 направления – это агротуризм, исторический туризм, потом Кропивницкий как молодежное место и хайкинг. Это у нас будет локация монастырища, где можно провести время, погулять, походить, пешеходный туризм. Надеемся, что благодаря нашему проекту Кировоградская область станет более туристически развитая и будет больше сюда людей приезжать и узнают, что в Украине есть места, помимо широко известных, тоже достойных, хороших, в которые можно приезжать, провести время приятно. Підготовка до зйомок тривала 2 місяці. Найбільше часу пішло, аби зібрати інформацію про кращі місця на Кіровоградщині. У цьому допомагали влада міста, області та активісти. Ми організовували кілька інформаційних таких візитів на початковій стадії, тобто для того, щоб зібрати інформацію цікаву про Кіровоградську область, для того, щоб людей, яким цікаво створювати щось нове, познайомити між собою, щоб вони зустрілися і почали працювати. І зараз наповнюється інформацією сайт про туристичні принади області, і цей фільм – це просто таке як бонус і доповнення до цього проєкту. Для туристів обласний центр постане культурним містом, в першу чергу для молоді. Містом, вулицями якого можна пройтись і опинитись біля дивовижних архітектурних споруд або ж натрапити на вуличних музик. Вуличні музиканти – це як... В любом случае, это часть города, это достопримечательность, и всегда это придает какой-то характер городу, какую-то определенную атмосферу, определенный какой-то колорит. Тем более, такие прекрасные уличные музыканты, их было просто грех не снять. Вот. Еще мы тут будем снимать валы фортеции Святой Елизаветы, и мы здесь будем снимать скейт-парк, там, где будет более молодежное движение. Продюсер проекту Олександр Мартинюк запевняє, фільм буде корисним не лише туристам, а й наступному поколінню. У нас дуже великий пласт культурного надбання, які, в принципі, ми вже губимо, ну, різні причини, але хочеться, щоб ми самі ознайомувалися і передавали далі наші традиції, якісь легенди і ось цю атмосферу, а тут це дуже яскраво відображається. Зйомки фільму на Кіровоградщині планують завершити за 2 дні. Із Кропивницького знімальна група поїде до Монастирища. Готовий ролик обіцяють презентувати до кінця листопада. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.